24-річний Ігор Дібро від початку повномасштабного вторгнення кілька разів ходив до військкомату, аби піти добровольцем на захист країни. Хлопець говорить, лише з третього разу його взяли до лав ЗСУ. Мене поставили в 36-ту бригаду. 36-та бригада на вибір було, як, ну, чисто для мене, дві штуки. Це ілі 79-ка, ілі 36-та, тому що Ніколаївський, я думав, ближе буде до Ніколаєва. Понятне діло, що вони не знаходяться в Ніколаєві. Я зразу зрозумів, що якщо 36-та, це ілі Донецьк, ілі Маріуполь, ілі Луганськ. 5 тижнів боєць навчався у Великій Британії, після чого відправився захищати країну на Бахмутському напрямку. Переїхали в Донецьк. Мене поставили на гради, так як в нашій бригаді не було самохідної артилерії, на якій я вчився навідником, мене поставили на бойову машину. Наречена Ігоря Олександра розповідає, рішення хлопця піти воювати підтримала одразу ж, утім щодня хвилювалась за нього. Коли він був вже там, на передовій, кожен день для мене був як в тумані, тому що кожний день я просто очікувала його повідомлення «добрий ранок» або його телефонний дзвінок. Я дуже чекала кожний раз, щоб він вийшов у мережу і написав, що з ним все добре. 18 січня в Донецькій області під час виконання бойового завдання Ігор отримав важке поранення. З 11 часов до часу була більш-менш пауза. Затіще, що наші, що їх не роботали, не було ніяких прильотів. І буквально спустя минут 20 була тишина взагалі, нічого не чутно було, не вибухав, не прильоти, не виліти. Я стою, в секунду це все відбувається, я чувствую, що в ушах свистить. Я чувствую, як мене згибає, сразу, ну, впав. І сразу боль чувствую в лівій нозі, сразу же руку суну на ногу і починаю дивитися на ногу. Я впав, і в мене ця нога сложилась в колені, і я думав, що, скоріше всього, відлетів кусок ноги. Почав кричати «допоможіть, там, спасіть», свистіть почав. Почали виглядувати з окопа, з бліндажа мої побратими. Почали одразу мені кричати, чи зможеш ти доповзти сам. Я говорю «ні-ні-ні». Сам осколок прилетів мені в таз, ударив в таз і вилетів на живот. Тобто осколок лежав в мене під курточкою на животу. Тоді було десь півтора дня, і дуже почали обійно обстрілювати. І я, скоріше, думав, що вряд ли ми виїдемо. Тим більше поля, болота. Звістку про поранення коханого Олександра дізналась від його побратима. Розповідає, точної інформації не було, і це лякало ще більше. Він каже, просто вже йде слух, що він 300-й. У мене вже руки трусяться, я вже не робота, нічого в голові в мене немає, лише думки про те, що він був живий. Коли ж він був на реабілітації в Тернополі, я їздила майже кожну неділю, але я і працюю, то я намагалась бути і на роботі, і їздила туди. Намагалася завжди бути поруч, тому що перші дні після операції було дуже багато операцій, дуже важко. Ну, йому потрібно було, щоб хтось був поруч, щоб робити елементарні там води подати, допомогти поїсти. Зараз на реабілітації найскладніші операції вже перенесли. Зараз головна наша задача – це більше займатися. У нього шийка таза розбита і таз повністю розбитий з однієї сторони. Після тривалого лікування у Тернополі боєць повернувся на рідну Миколаївщину, де продовжить реабілітацію. Собираюсь сьогодні, хочу поїхати. Мене зараз ніхто не знає, ні родителі, ні бабушка, ні дідусь, ніхто абсолютно не знає за те, що я приїхав. От, хочу маленький сюрприз, сподіваюся, їм це подобається. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.